Кожен тортик, а сама будеш їсти тортик. Дитина, навіть одної назви, інтернат, вже страшно. Для дорослого, що то є інтернат, а тим більше для дитини. А так як для дитини повідомили, що йде в сім'ю, я думаю, що це їй більш приємніше, як інтернат. 17-річна Ірина в цій сім'ї четвертий місяць. Каже, тут їй приділяють більше уваги, ніж у дитячому будинку. Своє обличчя дівчина попросила не показувати. Там багато дітей, відношення зовсім інше. А тут більше вихованіші, стають діти. І, не знаю, дуже хороші люди тут, і дітей не так багато. Володимир Герасимчук працює пожежником. Світлана раніше була безробітною. Тепер їй рахуватимуть стаж як патронатній вихователці. Ірина – перша дитина, яку сім'я взяла на патронат з дитячого будинку. У Світланиної мами є вже прийомні діти. Вони нічим не відрізняються від наших рідних, особистих, які ми народили. Вони такі самі діти, які хочуть любові, тепла і захисту сімейного. Лікарі казали, що в нас здорових дітей не буде. І благодарність тому, що в нас є здорова дівчинка, дякувати Богові, у нас Владик є, ми до того рішення прийшли. Світлана Герасимчук розповіла, що змінилося в їхній сім'ї, відколи в них живе Ірина. Ото, що Іра прийшла, то поповнення, скажімо так, в сім'ї. Ну, вже більше уваги приділяється, вже чогось, скажімо так, більше супу разом стаємо, готуємо чи баранки жаримо. Щоб стати патронатною сім'єю, проходили навчання, каже Володимир Герасимчук. Ми пройшли 10 навчань повних. 10 курсів навчання. 10 курсів навчання, їздили в Тернопіль. Приїжджали викладачі хороші, тренера. Як правильно підійти до дитини, як правильно її спитатися, зразу побачити по дитині, який мати до неї підхід. Ірина в цій родині перебуватиме ще близько 2 тижнів, розповідає Світлана Герасимчук. У патронатній сім'ї діти живуть від 3 до 6 місяців, розповіла директорка Центру соціальних служб Кременця Алла Злочевська. За її словами, на Тернопільщині таких сімей 2. Дитину виховують наразі лише Герасимчуки. На той час, коли ми передавали дитинку на спільне проживання, це була єдина патронатна сім'я, яка функціонувала в нас на території району і області. Дитина була в притулку і вона категорично відмовилася в подальшому їхати в притулок, а влаштування дитини у нас обов'язково проходить із врахуванням думки дитини. Кошти на дитину патронатним сім'ям виплачує держава. Також той член сім'ї, з яким підписали договір, отримує офіційну заробітну плату, розповів начальник служби у справах дітей Тернопільської облдержадміністрації Ростислав Дрозд. На дітей, які проживають влаштовані до такої патронатної сім'ї, надається допомога в розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на дитину. На сьогодні це складає, залежить від віку дитини, це сьогодні складає від 5 до 6 тисяч гривень. Місяць. Якщо дитина, можливо, має інвалідність або має певні вади, тоді то надається 3 прожиткових мінімуми. За надання таких послуг надається допомога у розмірі 5 прожиткових мінімумів. На сьогодні це складає близько 11 тисяч гривень. Діана Ярошенко, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопільщина.